Економічний добробут. А ми маємо бути створювати, дуже жорстко критикували уряд. Потрібно мінімально збільшивши фінансування науки мені. Із вас так. Судове засідання оголошується продовженим. Суботи з'явились. Позивач Тесля, представник відповідача Латишева, відповідач Горченко, представник відповідача Глотов, представник відповідача Білкін, представник відповідача Гаврович. Особисто на підставі паспортів та посвідчень, повноваження перевірені, здійснення фіксування судового засідання технічними засобами. Так, у нас не з'явився представник позивача Малий, так? Да? Так, да, він вчиться зараз на суді, він був відібраний, і брати його сьогодні суді, якось було некоректно вже змогли. Так, тобто його ніявка не є перешкодою? Не є, не є. Не є перешкодою. Це цілоскрема. Так, склад суду той самий, секретарність той самий, учасники ті самі. Ми зупинилися на дослідженні письмового доказу, відеозапису, пленарних засідань і відповідно продовжуємо дослідження. Так? Врятуємо, а наступний крок – це реформування, це об'єднання зусиль держави, науки. 30 секунд, завершуйте. Це об'єднання зусиль за моделлю потрійної спіралі науки і освіти з одного боку, реального сектору економіки, з другого боку і держави, для того, щоб держава свідомо проводила політику на розвиток вітчизняної науки, вітчизняної промисловості. І тоді роль науки буде визначальна в економічному розвитку нашої країни. І тоді соціальні стандарти будуть такі, як в Європі. Те, чому ми прагнемо. Але це жодним чином не відбудеться само собою. Тому я вітаю ваші зусилля і ми будемо продовжувати. Дякую. Запрошую до слова пані міністр науки і освіти. Включіть, будь ласка, вложив уряд до мікрофону. Шановні колеги, я хотіла скористатися 15 хвилинами, щоб все-таки відповісти на запитання, які тут надходили, і особливо гострі зауваження з трибуни. Ми за це, я скажу абсолютно чітко, що я як міністр освіти і науки активно були задоволені фінансуванням освітньої науки. І повірте, що ми маємо дуже важкі дебати уряді з приводу фінансування освітлення і намагаємося скасувати спереду. Ми шановно я то не говорю. Я добре знаю, що 16%. І те, що в промові, це не означає, що я не знаю, що 500 мільйонів гривень, які потрібні національній академії науки, можу на пам'ять сказати всі цифри щодо кожної академії. Але ця інтервалу ставиться до важливих життів. Так, щоб ви могли отримати достатньо.
сказати про позашкільну освіту, тому що це є окрема проблема, яка подібна до професійної освіти. До речі, позашкільна освіта, на жаль, супереч закону про позашкільну освіту, ніколи не фінансувалися субвенції, ніколи. І я мушу вам сказати гірку, але правду. Тепер під час фінансової децентралізації, коли частина податків, які надходили до державного бюджету, а тепер вони йдуть на місця. І зараз, наприклад, порівняно з 2015 роком, органи місцевого самоврядування отримали на 36 мільярдів гривень більше, то це означає, що тим більше позашкільна освіта буде покладена на місцевий рівень. І що нам зараз треба зробити всім загалом освітян? Це заставити місцевих депутатів, щоб вони правильно визначали ці додаткові надходження. Тому що не може бути такого, коли в нас в Одеській області, де найбільші заборгованості, щоб вам правильно Руслан Володимирович сказав, драматичні заборгованості по зарплаті були в професійно-технічній освіті, не тому, що не було грошей. На казначейському рахунку є гроші, а людям не платять заробітну плату. І зараз це буде предметом розгляду прокуратури. Олексію Михайловичу, я хочу вам доповісти, що Міністерство освіти вже енний раз узгоджувало постанову про державну цільову підтримку цих категорій на впровадження закону на підтримку дітей з окупованих територій, переселенців, так, які мають мати оплачені проживання художників. Нарешті ми досягли це порозуміння з Міністерством фінансів, і вона готова до внесення і найближчим часом буде проголосована на терміні. Сергій Вікторович Крапатий. Ну, я можу це сказати, тому що до мене спеціально звернулися з трибуни. По-перше, Сергію Вікторовичу, я вважаю, що ви передчасно оголосилися до голови Нацагентства, тому що відповідно до закону лише кабінет міністрів України може вас призначити головою Нацагентства. Більше того, я хочу зауважити, чому ми зволікаємо цим рішенням? Та тому, що до нас надійшло десятки звернень від народних депутатів, громадських організацій з протестом проти цієї кандидатури на голову Нацагентства. І ще одне. Будь ласка, хвилину. Відкрите судове провадження щодо процедури обрання голови Нацагентства. За тих умовах, це не можна поки що винести це питання на голосування. І нарешті, просто як освіта, шановні колеги, ми відчуваємо великий борг перед вами. І це є висвітлювання до фокусу уваги Міністерства освіти і науки. Перше питання – збільшення стипендії. Ми пропонуємо збільшити щонайменше на 30%. І це буде предметом постанови Кабінету міністрів. Я відповідаю на ваші запитання. Друге питання – підручники для простих освіти. В частині загальної середньої освіти ми вам можемо надавати підручники. І якщо у вас є зараз потреба, дайте нам ці конкретні дані, ми з нашого фонду вам дамо. Натомість видавати книжки для простих освіти, я вважаю, вже настав час. Дякую за увагу. Решту в порядку обміну думками під час поточної роботи. Дякую. Дякую дуже вам, пані міністр. Я запрошую до слова Сашу Нукова, співробітника Інституту математики Національної академії наук України, пані Ірину Єгорченко, підготуватися народному депутату Марченко. Що у нас тут насправді така колективна медитація, і ці всі рекомендації не будуть впроваджені. Але все-таки я спробую щось сказати навіть в рамках цієї колективної медитації. Перше, що якість науки і освіти в країні – це, може, на 30% фінансування, а на 70% – це державна політика. А, на жаль, у нас зараз впроваджується державна політика, спрямована саме на деградацію освіти і науки. Тобто і таке, здається, спеціальне приниження просто освітян і науковців. Щоб говорити про ефективність, перш за все, треба говорити про цілі. Тобто в нормальній країні цілі науки, крім здобуття нових знань та інновацій, це, по-перше, внесок в освіту. Тобто ніякої хорошої освіти без хорошої науки бути не може. Це престиж держави і це експертна оцінка, рішення, які приймаються. У нас, насправді,
те, чого від неї хоче держава. Тобто держава хоче роздачі ступенів чиновникам, діточкам і роздачі дипломів народу, хай порожніх, хай яких завгодно, хай без знань, але хай народ буде щасливим. Тобто люди дали дітям типу вищу освіту. Я хочу зазначити, що цього року у нас університети офіційно приймають випускників з початкової освіти. То 9 балів з математики, з яких приймають в університет, це початкова освіта, тобто це 4 класи арифметика, все. Ніяким способом навчитись такими знаннями інженерів, економістів і так далі немає. Тобто дітям просто говорять неправду, коли говорять, що їх вчать. Викладачі роблять вигляд, що його навчають там вищій математиці, коли діти не вміють додавати дроби. Ну, отака у нас політика. І з університетів виключити неможливо. Тобто існує, наприклад, фінансові органи, вважаються нецільовим витрачанням коштів, якщо виключити такого поганого студента, або не дати йому диплом. Тобто це вважається нецільове витрачання коштів. А дати йому диплом, ну, це цільове витрачання коштів. Ну, також у нас реальна функція науки – це імітація такої освіти і виготовлення якихось експертних рішень на підтримку різних незрозумілих, підтримка незрозумілих рішень. Так само от, ефективність вищої освіти. Говорять, ну, насправді у нас основною метою вищої освіти, реальною, яку наша освіта дуже ефективно виконує, є амортизація безробіття. Тобто практично в жодній нормальній країні 80% випускників не вчать, з яких може 20% дійсно здатні вчитись. Тобто фактично, ну, народ хоче, щоб діти мали дипломи, держава не хоче, щоб діти вешталися вулицями, ну, тому відбувається така ситуація. І просто така ситуація не дає можливості вчитись навіть тим дітям, як тим 20 чи 15% дітей, які, незважаючи на це все, все-таки хочуть вчитись. І саме тому вони їдуть за кордон. Вони не можуть просто вчитись, коли поряд з ними, от, з двома-трьома цими нормальними дітьми в групі, сидять діти, які не вміють додавати дроби, фактично там не знають таблицю множення, або дивляться на число мінус один і питають, що це за рисочка, це, мабуть, помилка, це реальні історії. Значить, тут пропозиція така, що треба створювати все-таки систему освіти окремо, хай будуть ці університети, хай будуть технікуми, ми не можемо нічого з цього зробити, але треба на цьому фоні створювати окрему систему освіти для тих дітей, які дійсно хочуть вчитись, які не хочуть слухати все до науковців. На жаль, у нас навіть в Київському університеті декан факультету відомий все до науковець пан Тесля, ну, який вчить студентів невідомо чому. І також нормальне ставлення до плагіатних дисертацій, тобто там на факультеті журналістики розповсюджене копіювання російських текстів на дисертації. Ну і для того, щоб дійсно переносити науку в університети, треба все-таки створити університети замість існуючих закладів амортизації безробіття. Ну, ще одна пропозиція, можливо, цікава для Верховної Ради. У нас є спеціальні пільги на комунальні послуги для релігійних громад. Давайте ми аналогічні пільги дамо освітнім і науковим установам. Дякую. Дякую вам. Запрошую до слова голову Комітету з питань будівництва та архітектури Комітету Верховної Ради України з питань будівництва та планування комунального господарства народного депутата України Олександра Марченка. Доброго вечора, Олександр Марченко, Дума Свобода, 90-й виборчий округ. Слухаємо далі. Павло Кузьмич, Ніна Михайлівна прийшла, я буду виконувати до вас, пана В'ячеслава Томаша, віце-прем'єра. Освітяни, вчителі, науковці вдомилися від того, що вони дають поради і проводять слухання, турбуються, з'їжджаються до всієї України, а вони сьогодні не почули.
навіть в тому законопроєкті, який прийнятий в першому читанні. Хоча я особисто наполягав депутатам на багатьох фактах ситуацію, що це закінчується перед часом, що ніж треба проаналізувати всі проблеми. Як сьогодні я бачу, треба виходити в освіті, в науки. Оксана Іванівна згоден з вами, що освіта, наука – це майбутнє. Сьогодні воєнний українець – це не тільки майбутнє, це є перемога в війні. Боєць, який на фронті, в окопі сьогодні, не набудована дитина в садочку, не забезпечена в школі, відсутність можливості до 1 жовтня прийом продовжений в ПТУ. Сьогодні в підвищеному стані діти, які збираються поступати в коледжі технікумі, відсутність книжок в школах, 4-7 клас, навіть депутати дали свої гроші, але ніхто не несе за це відповідальності. І сьогодні я першу тезу скажу. Відповідальність, Борис Кузьмич, а коли буде відповідальність адміністрації освіти? Чому нема книжок? Я не звертаю уваги на Мінфін, який рахує тільки чужі гроші місцевих територіальних громад. Я теж добре, що підкреслили, що місцеві бюджети – це довідник уряду. Збільшені на 40%. Що робить центральна влада? Заробітну плату педагогів 40-45%. А комунальні послуги, які збільшені в рази, хоче покласти до комунальні громади. Я явно не буду збираюся підтримати такі дії влади. І таку безвідповідальність. І я сьогодні звертаюся до вас, Михайло Олексійовича. Проблеми 2 роки назад, рік залишилися сьогодні в освіті. Позашкільна освіта, прошу, Павло Кузьмич, приймайте закон про внесення змін до бюджетного кодексу 2036, де війде позашкільна освіта. Приймайте законопроект, підтримайте, не блокуйте 5240, який продовжить перехідні положення для навчальних закладів 1-2 рівня акредитації. Будь ласка, не блокуйте, це ваша особиста відповідальність. Звертаюся. 30 секунд, завершуйте, будь ласка. Сьогодні хто відповість, будь ласка, вам за автобусну школу? 4-3 дні сьогодні діти вже не доїжджають до шкіл. Це якість освіти? Це явно не якість освіти. І ці кроки є передчасні. Вважаю, товариство, сьогодні ваше зібрання мало оптимістичне, але я звертаюся до вас черговий раз. Об'єднуйте зусилля. Навчальні заклади всіх рівнів повинні сьогодні відстоювати свої права. Держава, так як наші освітні чиновники їздять поза... Маска, 10 секунд. Я також вас дуже прошу, тому що ще повинні... 65% до цих пір з центрального бюджету йде субвенції на освітні заклади на різних рівнях. Оце позиція держави. Це... Дякую, запрошую до слова начальника відділу освіти Попаснянської районної ради Луганської області пані Марину Бенкову. Підготуватися і керівництво. Немає? Немає. Прошу тоді пані Бенкову. Немає? Добре. Тоді я запрошую до... Голову Центрального комітету профспілки працівників Національної академії наук України, пана Анатолія Широкова. Пане Станов, шановне товариство, дивних парламентських слухань до інших, ситуація на новій сфері. На жаль, це об'єктивна реальність. А скоро вони можуть взагалі стати нетерпілими. Оскільки є загроза зникнення головного суб'єкта наукового процесу, чергу науковців. Після чого про нову Україні можна розповідати взагалі. Суперечить світовій європейській тенденції, кількість людей, які працюють на своїй сфері в нашій країні, зменшується і трохи. Так, чисельність працівників на один за неповних 2 роки, 15 і 16, скоротилась на 6385 осіб, 17%. До кінця року буде всі 20. Академії залишають сотні тисяч кандидатів і докторів наук.
Норма базового закону щодо престижності наукової праці є в Устовій декларації. А хіба може бути інакше, коли середньомісячна зарплата в нас України 4063 гривень програє майже тисячу, більше ніж 1000 гривень в цілому по економіці 5200 гривень. Такого падіння не було ніколи. Це є наслідком катастрофічного провального фінансування академії і національних галузевих академій в бюджеті цього року, за що проголосувала ця Верховна Рада. Рівня влади до вирішення цього надзвичайно важливого завдання, розглядаючи при цьому професійну освіту насамперед як одну з найважливіших складових, що забезпечують відродження економіки держави та зміцнюють її національну безпеку. На цьому шляху важливим кроком мають стати затверджені 7 вересня Верховної Ради рекомендації парламентських слухань з питань професійної освіти. Закликаємо всіх, перш за все урядовців, виконати їх. Цілком логічними, на наш погляд, стаються також і пропозиції щодо профтехосвіти, які представлені в проєкті рекомендацій нинішніх парламентських слухань. Наша асоціація підтримує їх, перш за все, в частині запроваджених 1 січня 2017 року моделі фінансування профтехосвіти шляхом субвенцій державного бюджету власним бюджетом і не нижче та бюджету міста Києва. Ми свідомі того, що реальний стан економіки держави та політична нестабільність не додають певної особи, що прийдешний рік буде безмарно. Але ми маємо всі працювати на результат. Це просто тут зроблено якраз вливок, і саме не виступ пані Єгорченко. Отут? Тут, так. Да. Тут він вже, бачите, з 18 хвилини йде, і там далі піде її виступ. Окей. Тобто це один і той сам. Те ж саме, можна не подивити. Я вважаю, що не доцільно висвітлювати одне і те саме, якщо погоджуєтеся. Так, тобто відеозапис ми дослідили, також до позову додано витяг стенограми парламентських слухань. 16 листопада 2016 року. Головуючим було перевірено, він відповідав за значення відеозапису. Далі у нас іде паспорт. Копія належним чином завірена трудової книжки Тесі Юрія Миколайовича. Так, цим документом позивач хотів зазначити про трудовий шлях. Так, да, що є науковець. Так, Київський університет Шевченка приймається на посаду декана. Цього часу, так? Так. Атестат доцента Теслі Юрія Миколайовича присвоєно вчений звання доцента згідно рішення вченої ради 95-му році. Атестат професора рішення атестаційної колегії 2001 року професор інформатики. Диплом доктора наук, зокрема доктора технічних наук за спеціальності автоматизовані системи управління та прогресивні інформаційні технології. Диплом 2001 року виданий експедичним президентом атестаційної комісії. Диплом кандидата наук. Виданий на підставі рішення 89-го року, коли присуджено науковий ступінь кандидата технічних наук. Диплом з ознакою після навчання 89-го року. Диплом лауреата Державної премії України «Голод науки та техніки» 2000
2009 рік з роботи системи прогнозованого активного управління проєктами та програмами соціально-економічного розвитку України в сферах освіти, науки та підприємництва. Надалі за працю. Звідти, будь ласка. Так, і відомості розповіли людям 16-17 рік. Ні, а додатки. Додатки, звичайно. Заперечення, звичайно, додатки. Так, у нас є звернення ректору Київського національного університету імені Тараса Шевченка, академіку Губерського, від членів, зазначено, принаймні, в кінці цього звернення, що це член вченої ради фізичного факультету. Вони вказують, не знаю, чи дійшло воно до адресата. Останнім часом профессор технічної науки національного університету широко розповсюджує пропагує так звану теорію несилової взаємодії, вступаючи лекціями на різних наукових закладах та розміщуючи їх під музеям. Цим проведені відкриті лекції та семінари. За матеріалами його монографії, місцевих поносить відверто антинауковий, дилетантський характер, різко суперечить експериментальним експериментальним активним фантастики. При побудові теорії вмістує, вважає, що нові лікарство не зміло фізичної фасоні та ігнорування результатів фізичних експериментів, відомих сотні років. Сьогодні вчення фізичного факультету. Будь ласка, а у нас з мобільним телефоном грають? А, це комп'ютер, так? Так, я так розумію, що це інтернет-сторінки. Плагіат второго року визнали Катерину Кириленко, Посіпакою року Лілію Геннадьович. Це не давало, так? І інформаційні технології управління. Це публікації. Публікації. Мають якісь книжки, якась література, управління розвитком складних систем. Також так.
Там статья «Понятийный аппарат теории силового взаимодействия», потом статья «Теория силового взаимодействия и приложение к диагностике сердечно-сосудистых заболеваний». Это две статьи науковых прац. Управление развитием складных систем. Да, сбирки. Киевский национальный университет педагогической архитектуры уже там у них, да? Да. Там окрема статья, где на титульный автор. Хоча було зрозуміло, звідки взялося. Програма конференції, теорія насильної взаємодії, теорія актуалізації, секція, семінар, так? Ну, що вона була предметом розгляду на науковій конференції. Була предметом розгляду, так, далі у нас етичний кодекс. Там ще бачить, копія програми інформаційної технології та взаємодії. Це конференція, так. Да. А, перелік вибіркової дисципліни, хотів би звернути увагу. Перелік вибіркової дисципліни значить теорії силової взаємодії. Це до того, що воно входить в програму університету. Тарас, це де? Ну, додаток 9 до заперечень. Додаток 9. Силова взаємодія, дисципліна вільного вибору студента, ОС, магістр, освітня програма, інформаційна аналітика та впливу. Ну так, щоб було видно, що вона є предметом вивчення. Фактор технології управління, викладач, професор ТСВ, доктор технічних наук. Є такі. Етичний кодекс, це, мабуть, для відома суду, так? Ну там і відповідач, і позивач потім долучати. Там є два. Експертиза теорії несилової взаємодії, автор Тесля. Це запит адвоката Біофіна. Предметом експертизи. Це, мабуть, чому. Названа експертиза, висновки. Чи вірить це теорію несилової взаємодії? Псевдонаукою. Ступ, мотиви і висновок. Провідного наукового співробітника Інституту теоретичної фізики імені Боголюбова, доктор фізики математичних наук, старший дослідник, лауреат Державної премії України з науки і техніки ЗОЛУ та ЛУК. Розумію, що сказано, не можна не дійти висновку. Автор теорії Тесля демонструє незнання фізичних законів та повного ігнорування результатів фізичних експериментів, які проводилися тисячами науковців впродовж шостьох років. Неодноразово виявляє свою повну довго загальну відому факту, що всі сучасні природні науки неодмінно спираються на експериментальну перевірку запропонованих теоретичних теорії, що претендують на радикальне переосмислення всієї відомої нам наукової картини світу, мають, по-перше, пояснювати ці явища, які пояснювали попередні теорії, та, по-друге, містити конкретні нові передбачення, котрі могли би бути перевірені іншими науковцями. На жаль, обидві ці вимоги не задовольняють цю теорію. Це означає, що він не володіє науковим методом, який лежить в основі сучасної фізики та решти природних наук. Ненауковість підходу з одночасним безпідставним декларуванням наукового характеру проголошуваних тверджень є типовою ознакою псевдоніміки. Таким чином, ми вважаємо, що викладення фізичної теорії в книзі «Діалогізм теорії силового міра» як складової частини теорії несилової взаємодії має безумовно псевдонауковий характер. Там ще... Це ваше замовлення, так? Да. Там є ще продовження підписання. Ваше чекам, так. Ваше такий кашлі з приводу цього доказу. Вам доказ був... Зараз, одну хвилиночку, я зазначу, що на дроті є підписи ще. Завідувач лабораторії цього ж інституту Шарап. Професор також Інституту високої технології Київського університету Павло Жук, завідувач лабораторії теорії була і Орго, декан факультету Шевченка. Анісимов.
даний доказ був наданий вже після виступу відповідача на пленарному засіданні Верховної Ради, відповідно, відповідача не могла знати про дану інформацію і про цей доказ. Ну, так депутат і не заперечує, це на його запит було. Ваша честь, дозвольте мені теж. Давайте так, або потім, або ми так будемо зупинятися на кожному документі. Ну, хотілося б нас почути. Будь ласка. Перший документ був, ваша честь, значить, перший документ, який ви розглядали, там була відгук на мою роботу викладачів, професорів кафедри факультету, фізичного факультету. Не заперечую, він був підготовлений до виступу пані Єгорченкової, але є один момент. Там є посилання на монографію, якої в мене в природі немає. І взагалі я цього не робив. Там написано «Не силова природа взаємодії». Список моїх праць у вас є, там такої праці немає. Я не знаю, на чию працю вони посилалися. І я перепрошую, ті докази, які знов-таки після 16 листопада 16 року, це докази, які не могли бути прийняті пані Єгорченко в момент висловлювання щодо моєї псевдонауковості. Я вже не кажу за те, що вона висловлювала не, висловлювалася не про теорію, а про мене. Так, діалоги з теорією то, что у нас есть даже в оригинале, правильно? Это что? Диалоги с тестом. Сама книга, чи відзив на неї? Маклау, не знаю, что. Книга. Це ви зробили за роботу. Це не наукова книга. Тому я на статті наголошую. На статтях. Які є фаховим виданням. Відзив на статтю. Я не бачу, хто дати. Директор інституту Богомольця Прошкал і завідувач відділу загальної фармакулярної патофізіології Досен. Не знаю. Він є в оригіналі. Так, а коли це є? Теж після 16 листопада. Ви ж не заперечуєте? А де він дає в оригіналі? У мене у тілі оригіналі. Це вам на ваш запит, чи це просто? Ну, в принципі, бачите, тут ситуація така. Позивач претендує на, як він сам пише, теорію всього, а у нас склалося так, що спеціалісти в вузьких галузях, що спеціалісти в вузьких галузях висловлювалися. Треба встановити, цей відзив був підготовлений на ваше замовлення, на ваш запит. Чи був висвітлений десь в мережі інтернет? Ні, цей відзив був підготовлений ініціативно академікам, але переданий академікам Кристалевим і переданий нам, ну, мені для використання матеріалу справи. Я хотів звернути увагу на те, що в принципі немає значення до того чи після того підготовлені ті чи оціночні судження з приводу теорії. Ну, це ж об'єктивна істина, коли б вони не були підготовлені. З одного боку, у Єгорченка є достатньо власних знань для того, щоб оцінити так чи інакше. А це вже підтвердження, що вона оцінила, ну, це адекватно. Так, все лист по чесному суду Thank you.
У нас представник позивача надавав клопотання про подання в судове засідання оригіналів письмових доказів. Це малося на увазі лист вченої ради, експертизи теорії насилового взаємодії, відзив на статтю і лист членів наукового комітету Національної ради України з питань розвитку. Ми готові. Значить, я єдиний, що є, я в комп'ютерній формі лист, лист членів вченої ради фізичного факультету, у мене є тільки копії, я спеціально комп'ютер, ну, PDF-файли, я його спеціально в комп'ютер з собою прихопив. А от що стосується реакції, ви так прохопилися словом, що дійшов він до адресата, а от що стосується реакції на цей лист, то тут в мене є оригінал, ну як оригінал, завірена копія на адвокатський запит, от Білкідної ЛЕМ, на адвокатський запит Київського центру інституту Тараса Шевченка направляє витяг з протоколу номер 13 засідання вченої ради. То тут він вже от реальність з мокрою печаткою є там. Перепрошую, якої вченої ради? Так, почекайте, шановні, я попрошу. Вченої ради факультету радіофізики, електроніки та комп'ютерних систем Київського національного університету імені Тараса Шевченка 27 червня 2014 року. От. Адвокат. Так. Я попросила вас надати листа 18 членів вченої ради. Лист, я ж сказав, лист у мене PDF-файлів тільки в комп'ютері не виділено. Ну, але позивач сам не заперечує, що таке. Не заперечує, так. Що лист був? Що лист був? Що лист був, не заперечує. Так, а от відповідь на нього? Експертиза теорії населення. У нас є цей документ? Так. Що? Експертиза є. От. З подлинними. І копія відзиву і лист членів наукового комітету Національної ради України. Так. Вот експертиза. Вибачаюсь, показую, пред'являю для огляду подлинні, ну, справжні підписи Золотарюка і всіх інших перелічених осіб. До речі, пан Шарапов тут присутній особисто. Виглядається оригінал. Експертиза теорії, вона так називається, теорія на силової взаємодії. За підписом провідного на полуспівробітника Золотаря, Шарапова, Положу, Ігоргова і Анісімова. Надається для огляду позивачу та представнику. Будьте виглядати. Так, будь ласка. Далі, копія відзива на статтю. Це за підписом академіка Кришталя? От, відзив з завіреним їх підписом. Так, і лист членів наукового комітету. Це який адресований Печерському суду, так? От, є їх... Справа 188, так. От, є теж такий лист з оригіналом підписом. Можна ли це Мені просто клопотання. Ну, ще одну оригіналу. Ваша честь, дозволите про цим документам. Значить, у зверненні представника позивача було вказано, що оригінали документів, на яких знов-таки, які повинні бути належним чином оформлені. На жодному документі немає жодної дати, коли вони підготовлені і підписані. Це, по-перше, вже питання до оформлення документів. Які є документи? Ну, от, значить, це не може вважатись документами, якщо немає дати. Так, повертаючи оригінальну, ви оглянуті, повертаються. Приводить цих документів? А, так, приводить цих документів. Я хотіла сказати, що ці документи не доводять ті обставини, що позивач є псевдонауковцем і вчить студентів невідомо чому. Тобто ця обставина. Можете, ну, я приведу дати, якщо вже буде до кінця послідовним. Якраз у листі членів наукового комітету дата стоїть 20 жовтня 2017 року. Присаджуйтесь. Так, дослідження список наукових та навчально-методичних праць. Тесні Ілля Миколаївич.
сходила вчора з додатками. Я не буду їх всі перераховувати. Дуже багато. Загальна кількість 218. І я так розумію, це для суду, що ж таке наука, псевдонаука і лженаука, так? Це бінографія. Чи це видавали? Куда це влазить? Куда це влазить? Ні, це давали вони, але ми підтримуємо ці аргументи. Так. Наука, псевдонаука і лженаука. На русском языке, да, освещаются на взгляд данного, это науковец, чи це математик, да? Ну, він вважається нібито визнаним фахівцем галузі псевдонаук. Далі у нас іде такі теж статті, як слово «твір», «Граматична будова мови», Володимир Олексенко, «Нові твори», «Незначення несправності в сучасній українській мові». Це надав нам адвокат Білкін, мови для розширення кругозору, так? Слушайте, ну я, може, кратко можу пояснити, там якраз дається тлумачення в українській, як, ну, сенсу використання українських. Да, псевдо, лже там і таке інше. Тобто там, ну, в поясненнях ми очевидно будемо. Мабуть, змогу сказати, що в цій статті чітко написано, що всі оці коментарі, псевдо, префікси, мають оціночне судження. Там так написано прямо. Публікація. Висвітлення інформації щодо даного спору в засобах мережі інтернету керівників. Так, ефект стрейгунт для псевдоніма Фольк, теж привід даного спору. Ще одна публікація даного спору. Так, витяг з протоколу номер 13. Засідання вченої ради факультету радіофізики, електроніки та комп'ютерної системи Київського національного університету Шевченка від 27 червня 2014 року. Не видно, скільки сьогодні членів вченої ради було присутні. Є оригінал? Так, я якраз хотів сказати. Заявити клопотання. Ухвалили на підставі поруч навчальній раді та відповідь. А можна я буду трошки не видно? Це на адвокатський запит університету. Да, так, всього 26, присутні 19. Голова вченої ради РЗНЗ, декан факультету Анісіма проінформував присутніх про зміст звернення вченої ради, в якому висловлено заперечення щодо публічних виступів. Тесті по матеріалу монографії землі від імені Шевченка. Він також нагадав присутнім, що виступ тесті для матеріального мережі було встановлено в ньому і не знайшов підтримки. Прохання тесті про надання грифу його монографії вчені ми збором покрутити було відхилено. Світочка, африкант, фізики, доктор Кізма. Ну, професор Григорук казав, що робота над казаном була завершена задовго до початку роботи автора Київського університету, що надіє йому підстави виступати з цього фонду від імені університету, завідувачка кафедри математики і фізики, подумав, що він детально знав свою монографію тесту для рецензії щодо надання групи та виступу з критикою на адресу навчальних зборах факультету і запропонував підтримати вернутим разом. Ухвалили на підставі обговорення. Та відповідно до так, відповідно до висновків вчених зборів факультету щодо монографії підтримати звернення вчених ради фізичної факультету. То це звернення, про яке ми згадували раніше, просто так вийшло, що звернення самого в мене було, ну, було надано, а це я отримав пізніше на адвокатський запит. Ми спочатку писали взагалі клопотання, щоб суд його витребував, а потім ми самі справилися. Саша, чесно, що я не знаю, що це не
те, що розвивається академічний курс. Обговорюється питання монографії, але ми от вами так, звернення до науковців усіх, хто має відношення до освіти з приводу моральної посудження позову. Так, це мабуть якісь якась публікація. Ну це в інтернеті розпосюджувалося на режимі, як зараз модно казати, флешмоб. Люди підписували, вчені підписувалися. Професора кафедри доктора фізмат наук, преподає паралельної методи глобальної оптимізації. Хтось також. Можна пояснити? Можете, ну тут ситуація. Далі йдуть ще. Ми, я сподіваюся, будемо мати змогу сказати, що докторська ступінь, ну і кандидатська, і інші всі, не є індульгенцією від визнання особи псевдонауковців, якщо він займається псевдонаукою. А оскільки сторона позивача сама посилалася на академіка Кутетилазе, то ми надали докази того, що у Кутетилазе є свій же такий же опонент, професор Сергій. Він доктор, професор, все таке інше, але тим не менш Кутетилазе визначив його псевдонауковця, а він обіцяв... Кутетилазе. Так, Кутетилазе визначив Сергія як Кутетилазе, а Сергій обіцяв його засудити. Ну, ситуація майже наша. Тому, оскільки вже позивачі, сторона позивача сама підтягнула туди позицію Кутетилазе, ну то ми і пройшли цей шлях до кінця і показали, що у Кутетилазе є свій аналогічний опонент, який наявність наукової регалії у якого не завадила йому визнавати його псевдонауковцем. Ну, оце сенс про Сергієва. Ще якась є рецензія на монографію. А, да, це... Євгенія Гаєва, да. Доктора технічних наук, професора Гасена авіаційного університету, листопад 15-го. Можна подивитися, да. Тут якраз позивач весь час нас докоряв, що рецензують його в статті всі, хто завгодно, тільки не колеги. Та якраз Гаєв тут якраз цікава особа, яка є спеціалістом ну, в суміжній галузі, доктор технічних наук у сфері інформаційних технологій. Ну, давайте уточнимо. Не в сфері. А? Він не є фахівцем в сфері інформаційних технологій. Так що будьте точними, будь ласка. Він не фахівцем по освіті. Ну, ми всі вийшли з одної шини. Я не знаю, звідки. Так що цей. Ну, я тут зачитаю, коли дійде мова, що Гаєв пише про себе.
Але в даному випадку, це, в мене є оригінал, до речі, його рецензія, це теж ініціативна рецензія, яку він мені передав для долучення до матеріалу справи. Ну, він доводить, що... Ну, що він вважає, да? Так, він вважає, що це псевдонаука, далі я по ходу вже хотів пояснення скажу. Бо зараз тут хрінта стадія, але... Дальше у нас идут информационные школы, факультет информационных технологий, блок и специализации. Це теж доказ того, що воно викладається. Ну, або принаймні в програмі стоїть. Так, ніхто ж не заперечує, так? Ну, що воно стоїть в програмі, так. Ну, викладається. Просто до відповідача є претензія, коли вона сказала, що студенти навчають казна що. Ну, так ми кажемо, що в цьому навчають. Так навчають, чи є в програмі? Так, тихенько, будь ласка. Те, що на факультеті студенти не хочуть. Тихенько, будь ласка, адвокат, це присаджуйтесь. Так мені спеціально запитали, я віддаю. Ніхто не давав право задавати запитання. А, ну, і вибачаюся. Так, монографія, так? Правильно називається? Ні, науково-популярна книга. Науково-популярна книга «Діалогія стесня. Теорія населого міра». Команда проєкту указана. Читати «Отодом» не буду. Доступної художественної форми з'являються ідеї, гіпотези, формальні викладки, виводи і перспективи використання і розвиття теорії несилового взаємодійства як підвісниці і формальної основи построєння теорії несилового міра. І далі за текстом. Ваша честь, коментувати, що мінятися на сіть. Ні, ця книга науково-популярна. Там написано зразу в художній формі викладені різні ідеї. І чому вчені дають рецензію на художні книги, я вже не знаю, то інше питання. Значить, перше, парень. Тут ідея була дуже проста. Те, що Альберт Ейнштейн створював реально, досліджував світ, побудована комп'ютерна модель в комп'ютері. Ті ж самі взаємодії, ті ж самі галактики, але це всього-навсього комп'ютерна модель. Сторінка 16 цієї книги. Тут просто її треба було почитати. Я думаю, що когось не було часу. І так, як мені кажеться, в результаті моєї роботи була створена красива комп'ютерна модель всього. Я працюю в сфері інформатики. Я не досліджую фізичні процеси. І моя задача була, знов-таки, яку я вирішив 20 років, побудувати комп'ютерну модель. І те ж саме і послісловні, де є мої підписи, до речі, книга є в співавторстві, там 6 авторів. А там, де я пишу лише одне, що це створена комп'ютерна модель, в рамках якої фізичні процеси виявляються аналогом процесів, які відображені в комп'ютерах, інформаційних процесів. Всього-навсього. Почитайте, була 243-та і 16-та сторінка. Більше на цьому не зупиняйтесь. Тим більше ця книжка художня. І не можна оцінювати як наукову. І так докази в письмові ми дослідили. Учасники права, учасники справи до переходу, тихенько, будь ласка, до переходу до судового хібати мають право доповнити судовий розгляд. Оскільки багато хто плутають доповнення і дебати. Я прошу зважити на те, що в дебатах ви обґрунтовуєте з правової точки зору ваші вимоги і заперечення. В доповненнях можете послатись на те, що ви ще не сказали, а хотіли зазначити чи обґрунтувати. Але це все рівно трохи повторює дебати. Тому у позивача чи працівника позивача можна такі кандидати. Вилучених доказів, бо я хотіла сказати, що всі докази, на які посилається сторона відповідача, свідчить саме про фактичність
її твердження, а не про її оціночне сучення. І тому є необхідність уточнити правову позицію відповідача щодо того, що всі надані неї докази служать базу доказання саме фактичного твердження, а не оціночного сучення. Я ще хотіла додати щодо доказу, відео доказу, які ми дивилися на початку судового засідання, саме, що кожен із доповідачів на засіданні пленарного засідання ради не згадував якісь прізвища і не принижував гідність чи гідність кожного конкретного слова. Позвичай є доповнення? Немає. У відповідача є доповнення. Ну, бачить, я симетрично не буду виходити за межі того, що сказала шановна представниця позивача, що всі докази свідчать про фактичність, а не про оціночне судження. Ну, розумієте, тут така ситуація. У нас все в науці, так чи інакше, всі наші оцінки так чи інакше носять оціночне судження. Всі наші захисти дисертацій, кандидатських, докторських, рецензій на статті, монографії – це все оціночне судження. Бо якщо на захисті дисертації вчена рада проголосувала проти присудження вступити, то ніякий суд не може визначити, що насправді я виконав там вимоги до кандидатської чи там до докторської дисертації. Тобто в науці оціночне судження має свій специфічний характер. Суд не може на даному етапі сказати точно, ну, по-перше, це суперечить пункту 17 постанови Пленарного Верховного Суду, суд не може визначати вірність чи хибність наукових теорій. Але, по-друге, ну, суд дійсно не може вирішити науковий спір. Але в даному випадку принципова позиція нашої сторони відповідача полягає в тому, що відповідач сказала те, що сказала, не тому, що їй захотілося там персонально Теслю чи персонально когось іншого образити. Вона ж назвала псевдонауковцем, припустимо, пана Шарапова чи пана Габовича, а тому, що в неї були підстави так сказати. І от те, що в неї були підстави так сказати, от ця сукупність доказів якраз і підтверджує, оскільки вона сказала, вона сформулювала квінтесенцію того, що і так носилося в повітрі. І, до речі, оскільки шановний позивач так переймається датами, то, ну, да, університет Тараса Шевченка ще в 2014 році висловився, що це... А, і, до речі, в позовній заяві відповідач, позивач сам написав, що псевдонауковець – це той, хто займається псевдонаукою. Тому ми, в принципі, готові відтворювати ті ситуації, псевдонауковець – той, хто займається псевдонаукою. Або навпаки, якщо хтось займається псевдонаукою, то це псевдонауковець. Тому, коли та чи інша теорія чи та інша монографія носить псевдонауковий характер, то розробником її є псевдонауковець. Ну, нібито ж очевидні речі. Ну, до речі, вони ж позовні заяви заявлені. Так от, про це в університеті Тараса Шевченка сказав в 2014 році. Про це, ну, я знайшов державне листування, обговорення на Фейсбуці в жовтні-листопаді 2015 року. І навіть собі на комп'ютері занотував. Вот, припустимо, Сергій Шарапов написав «Этого настоящего ученого, в кавычках, вместе с его несиловой гравитацией». Адвокат, ну, я вибачаю, ми досліджували, що ви там зараз шукаєте? Ну, ми ж можемо чуть-чуть трохи доповнити. Ну, не принципово. Я дав, що ще в 15-му році це така ж характеристика позивача, як цього науковця, була сформульована. В 16-му році, знову ж таки, ще пояснити, в процесі громадського обговорення, це ми досліджували, до речі, в доказах, як це називається, псевдонаукова негідність року. Це ж теж громадськість висувала позивача на здобуття, ну, в лапках премії, на, як псевдонауковця. Тому і до того, що сформулювала відповідач, ця ідея, це обговорення носилося в повітрі. Вона просто оцінила це в сукупності. А все, що було після того, ну так, да, було надано для того, щоб доводити, що вона сказала це не на пустому місці. Що це не є, ну, врешті-решт, якщо брати статтю 30 закону про інформацію чітко, це не є наклепом, це є правдою. Ну, або скажімо так, є близько до істини, яка в кінцевому випадку може тільки в давному кому створюватися. Тому тут нічого немає, це не те, що там приобулись на ходу. Я ще у відзиві, в першому відзиві, писав, що в межах наукового спору це є оціночне судження. Ну, на даному.
Тепер дозвольте, якщо дозволити. Ви зараз будете виступати в дебатах. Дякую. Все одно стане слово. Уточніть, будь ласка, відповідач. Ви у своєму визначили псевдонауку. Якими псевдонауками? Скажіть, будь ласка, ось це... Наприклад, якщо дипломи видаються певним особам, так? Видається реєстр, так, то чи є такі реєстри псевдонауковців? В зарубіжній практиці такі реєстри є. Є така так звана Rational Wiki, це енциклопедія, яка псевдонауковців, так, за Україну. Ну, в Україні таких от саме реєстрів є премія от негідні, академічна негідність ОКО. Там висувають от деякі псевдонауковців. Тут, ну, я не знаю, це релевантно чи ні, але там такі довгі списки людей, і люди голосують, хто такий найбільш вражає. Тобто такі списки є, значить, така група в Фейсбуці, антологія псевдонауки України, в якій згадувався ще в 2015 році позивач як псевдонауковець. До цієї я навіть не знаю, хто цю групу веде, і я ніякого стосунку до неї ніколи не маю. Абсолютно, я навіть не знаю, хто ці люди говорять. Є ще новини псевдонауки в Україні. Там також ще й до мого виступу неодноразово згадувався позивач як псевдонауковець. Тобто такі неформальні реєстри, в принципі. І є таких, я можу назвати десятки прізвищ, докторів наук, навіть академіків, які вважаються науковою спільнотою псевдонауковцями. Це, на жаль, в Україні це дуже поширена проблема, і ці люди викладають в університетах. Мені відомо лише один випадок, коли ректором Згуровським були вжиті заходи про псевдонауковців, відомо, тобто вони були вжиті санкції. А чому тоді ви згадали саме пана Тейсі? Тому що університет Київський національний університет є, ну, так званим флагманом. Дуже часто вважається, що це є єдиний університет, який готує саме наукові кадри. Просто в Україні є дуже велика проблема підготовки саме наукових кадрів. Саме, ми, на жаль, не послухали виступу ректора Рожевського, де він скаржився, що студенти тікають за кордон. Вони тікають за кордон, тому що в Україні великі проблеми з науковою освітою. І саме, ну, якщо еталоном, якщо в цьому еталонному університеті от відбувається, я сказала не тільки про пана Тесла, там є ще проблеми такої фабрики плагіату навіть на факультеті журналістики, це ректор Губерський не заперечував, бо є судові рішення щодо такого дуже поширеного плагіату дисертації з цього факультету. Це продовжується, він не вживає ніяких заходів до людей, які продовжують цей плагіат. Це практично, на жаль, я, власне, я дуже вибачаюсь, метою мого виступу було сказати, що для того, щоб не було витоку мізків з України, потрібно організувати нові заклади і фінансувати нові заклади для підготовки наукових кадрів. Ну, де керівництво переймалося репутацією. Ну, на жаль, керівництво Київського університету не переймається репутацією. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам було під час виступу, що позивачі, окрім всього іншого, є деканом відповідного факультету. Так, це мені було відомо, я назвала так, що це і саме це, ну, на мій погляд, абсолютно репутація Київського університету. Добре, присаджуйтесь, будь ласка. Сьогодні місце ухвалив закінчити дослідження обставин справи та перевірку допитами і перейти до судового дебату. Перед цим, як ми перейдемо до дебатів, можна попросити когось із молодих хлопців відкрити більше вікна. Ваша честь, дозволите з місця. Щоб нічого не пропустити,
зразу скажу, що мені сьогоднішнє засідання доставило задоволення по одній простій причині, що справді були названі прізвища тих, хто підтримував, тих, хто заперечує, так далі. Навколо цієї моєї персони справді велась серйозна дискусія зараз. І з точки зору не хто я, оскільки ще раз виступив пані Єгорченко, говорилось про те, хто я, який є. А навколо теорії. І тут же адвокат зразу ж говорить, що предметом судового засідання не може бути розгляд теорії. Я теж не ставлю. Питання сьогоднішнього засідання не теорії. Я зараз про це кілька слів скажу. Чому? І так мої опоненти вважають, що оцінили мою діяльність, а не мене, виступив пані Єгорченко. Була оцінена діяльність, теорія, хоча ще раз за теорію не було ні слова. Друга теза, яка звучала на попередніх засіданнях, що це не принесло. Що нічого тут такого не мав, наукових дискусій, якщо й не те було. Я про це теж нічого скажу. Можна було б, звичайно, мені якось заперечувати все, але є один аргумент. Всього-навсього один. Згадували 15-й рік, 16-й, теорія, заборонити виступити. Я сьогодні отримав візу в Китай, мене китайці запросили читати лекції по теорії несилової взаємодії, вести 5 проєктів різноманітних по розробці. Ще раз нагадую, теорія в рамках інформатики. Це інформаційна теорія, це теорія по створенню нових засобів. І сьогодні я маю полігон із аспірантів, із університетів, які мене будуть слухати там. На цьому, я вважаю, питання дискусії навколо теорії треба закрити тут в суді взагалі. Суд не може розібратись, істина вона чи ні. Час покаже істинність. А все інше, давайте послухаємо про інше і поговоримо про інше. Комусь я потрібен, я цим буду займатися. Жалко, що в Україні я зустрічаю такий супротив, хоча практичні результати колосальні. Я минулий раз сказав, що я був і переможцем Олімпіади. Я менеджер найвищого міжнародного рівня в Україні. Я декан факультету. Я автор теорії. Я був найкращим програмістом і так далі. Я дуже талановита людина. Я думаю, в Україні мало знайдеться таких талановитих, як я в різних сферах. Мою поезію зараз читають, слухають і так далі. І я вимушений завдяки таким людям, як пані Єгорченко, боротися за своє ім'я, доводити, що я в Україні потрібен, що потрібна моя робота, мій факультет. Ніхто не читав монографії, ніхто. В тих відгуках, навіть назва монографії неправильна. Немає такої книги в мене, що в тих рецензіях. І близько. Ні в 14, ні в 15-му не було. Хоча б подивилися, вже сприйняли списком праці з тим, що є. Я приніс монографію. Я вже не кажу за науково-популярну книгу. В світі такого немає, щоб досліджували художню книгу і по художній оцінювали вченого. Псевдонауковець він чи ні? Ну, буду псевдонауковцем Китаю читати лекції. Бог створив світ за 7 днів. Я 28 років потратив для того, щоб побудувати комп'ютерну модель, в якій всі процеси взаємодії будуть точно такі, як і в нашому світі. Я не заперечу Ейнштейну і Ньютону. Навпаки, я показав, що ці всі закони можна отримувати в інформаційних процесах, в процесах інформаційної взаємодії. І ви ж знаєте, сьогодні дуже популярна теорія симуляції, популярна у всьому світі. І багато хто вважає, що світ наш, а комп'ютерна техніка за 70 років стала в трильйони разів потужніша, а що буде ще через 70? Та ми ж зможемо змоделювати все в комп'ютерах. І питання стоїть, чи ми є моделлю, комп'ютерною моделлю Всесвіту, чи ми є фізичний Всесвіт? І ведеться на Заході дискусія навколо цього, є теорії. І ніхто не називає нікого псевдонауковцем з тих, хто займається. А мені вдалося з 76-го року займатися цим і будувати таку модель. Я її повністю не отримав, не можна на сьогоднішніх комп'ютерах її отримати. Але моделі, руху, взаємодії можна. І я це зробив. І хай історія розсудить. Там десь наверху вже відчеканені нагороди. Тим, хто підтримує мене, тим, хто супротив мене. Я ще раз говорю, я отримав колосальне задоволення від того, що сьогодні прозвучали прізвища, імена, хто що робить. І якщо я псевдонауковець справді, так, оце ярмо на мені залишиться на все життя. Якщо ж теорія колись оправдає себе і покаже свою правоту, то відповідно все інше теж буде відомо. А для України я бачу одну біду. Якщо людина щось робить, неважливо, можливо, це справді псевдонауковець. Давайте гіпотетично допустимо.
але я працюю, я роблю. Я декан факультету. За 4 роки створено факультет, якого рівного немає. 1200 студентів, більше 100 викладачів, з них майже половина докторів наук. Це зібрано з усієї України, бо я менеджер, я знаю, як це зробити. І дехто, по суті діла, цим примушує мене це все закрити, кинути і займатися іншим. Бо це Україна. Бо Україні не потрібні таланти, не потрібні люди, які працюють. Бо є громадські організації, які ні за що не відповідають, відповідають задні тільки. Очернити, поганьбити, принизити, і вони отримають від цього задоволення. Недавно у мене була розмова з працівником СБУ. Він прийшов, знаючи, що я йду в Китай, вони проводять такі бесіди. Чи не видав мені там якісь секрети? Кажу, а що ж я, як я не можу читати там теорії, як я не можу їм передавати знання, коли в Україні мене судять як псевдонауковця за цю ж теорію. Хоча це неправильно, що суд розглядає теорію. І треба було поставити хрест на цьому самому початку. Питання в мені, я псевдонауковець чи ні, а не в теорії. Бо так було сказано на парламентських слуханнях. І я йому кажу, що да, ось така ситуація в Україні. І це вже питання СБУ тоді. Якщо це люди на добровільній основі роблять, просто так, да, їх можна пробачити, зрозуміти і так далі. Якщо це робиться за чиїсь гроші, а філософи про це писали, то тоді хай СБУ розбирається з цим. Чи потрібна моя праця в Україні? Знаєте, було б не так, можливо, болісно за це все, і соромно за вчених, якби хоч хтось почитав ці книги, якби хоч хтось почитав, що там мати. Ну не читай, знаєте, як в анекдоті. Псевдоспівак ваш Шаляпін. Ви що, його не чули? Та ні. Але мені Рабінович наспівав. От наспівав хтось їм, що щось там є в книзі. Та почитайте все. Жодного фахівця по інформатиці немає в цих рецензіях. Фізики, математики, а де ж фахівці? Де ті, хто оцінять справді новий підхід до створення інтелектуальних систем? Нові технології створення. Технології базуються на рефлекторному підході. Нема цього в світі. Давайте, я псевдонауковець, не потрібен Україні. Ми начебто живемо в різних просторах і в різних країнах. У мене на факультеті заборонено ображати один одного. Да, є люди, які пропонують неважні наукові роботи, виходять, виступають, але ми не ображаємо людей. Ми говоримо, ось ці в роботі помилка, ось тут не те зроблено. Якби хтось у мене ображав когось іншого, в мене на факультеті, він би вилітав з кабінету як пуля. Знаєте, як тут приклад приводили? Пуля летить. Та впливають на пулю гази, та впливають на пулю на людей, деканами один одному. І ми наслідок того, які на нас були впливи. Які полі пулі, це наслідок того, які були впливи на неї. Але я кажу, не сили впливи інформації. Тому не може бути образа з трибуни Верховної Ради. Наукові дискусії, за норми. І в кодексі вчено про це написано. Є питання? Приходьте в наукові дискусії, виявляйте, правда це чи ні. Я запросив усіх опонентів, прийдіть, я провожу круглий стіл. Послухайте, давайте обговоримо. Вони кинули клич в інтернеті, давайте ніхто не піде, не будемо йти, не будемо слухати. Ось вчені України, яким абсолютно не цікаво, що там робиться і хто що робить. Тільки очернити, ще раз, принизити – це їхнє правило. Не всіх вчених, зразу скажу. Але у моїх опонентів є, цей елемент є. Дуже багато в фізиці проблем, це знають фізики, я не буду це вмішуватися, але я прошу звернути увагу на теорію симуляції. Перше засідання було, я тоді вийшов з клопотанням про те, щоб вони були в закритому режимі, тому що я вважав, що це все-таки питання двох фізичних осіб розгляду. Ні, не пішли мені на зустріч. Я дуже зайнятий під час цих всіх засідань, я дуже багато отримав позитиву від моїх опонентів. Їхні рішення просто були позитивні для нас. Вони сказали відкритому, прекрасно. Я дуже задоволений, що відкритому, тому що я можу сьогодні проявити проблеми української науки в цілому. Проблеми українського суспільства. Коли принизити, вбити когось – це правило багатьох людей. Читайте теорію несилової взаємодії. Там позитив в основі всіх взаємодій людей повинен бути. Наука, фізика міняється. Міняється все в світі. Суспільство міняється, наука міняється. Починайте дивитися в іншу сторону. Починайте дивитися на ті напрямки, які сьогодні є на Заході, які поєднують фізику з інформатикою, де інформаційні процеси є лейтмотивом вже процесів фізичних. Це сьогоднішній час, і ніде від цього не ділиться. І це буде розвиватися.
вчіться. І я прошу, знов-таки, я ще раз говорю, можливо, я помиляюсь, але я вам показую, що так може бути. Може бути така комп'ютерна модель, який не має сил. Є несилові інформаційні взаємодії. І буде той самий РУ. І теж механіка, рейдатерійська механіка. Все. Тільки все на базі інформаційних взаємодій. Нагадаю ще раз. Судовий процес навколо висловлювання. На жаль, у нас навіть в Київському університеті декан факультету відомий псевдонауковець пан Тесля, на який вчить студентів невідомо чому. Мені жалко людей, які правлять мене, які в інтернеті, в соцмережах, пишуться і так далі. Це проблема не моя, це проблема, ще раз, суспільства, людей. Було б краще затронути прем'єр-міністра, президента Теремінова, але тільки не мене. Тому що я працював, я знаю, що я зробив. 28 років роботи за комп'ютером найкращого програміста Радянського Союзу, повірте, навіть цей аргумент вже сильний. Просто так воно не минеться. Проблема української науки. Вже говорив про майже все. На жаль, правило щось зробити і не бути за це, і за це не відповідати, це правило менеджменту на всіх рівнях в Україні. Я задоволений, що навіть керівництво університету підтримало навіть цей важкий час, хоча були заклики до керівництва звільнити тесту. Він псевдонауковець, як він може бути деканом? Який же він менеджер, якщо він псевдонауковець? Забуваючи, що я пройшов підготовку в США, що я справді один з найсильніших менеджерів України. Кому це треба? Щоб я студентам не читав лекції? Ну, буду китайцям читати. Виграє від цього Україна. Суд повинен винести свою оцінку. Я звернувся до суду по одній причині. Не можна прощати людям, якщо вони щось роблять гірше для інших людей. Теорії чорним по білому. Взаємодії повинні приносити позитив. Тоді ми створимо щасливе суспільство. Чи дозволяється будь-кому принижувати іншу людину? Вчену публічно. За те, що він працює, за те, що він щось робив. Ось питання цього суду. В образливій формі. На Верховній Раді, на всю Україну прозвучало ще так. Чи є хоч в одній країні, щоб з трибуни парламенту, конгресу і так далі говорили, що цей вчений псевдонауковець? Це, мабуть, тільки тут це можливо. Та ще й спроба сьогодні піти від наказання, від того, що за це треба відповідати. Чи будуть українські вчені працювати без оглядки на псевдоборців за справедливість? Ось питання цього суду. Зло повинно бути наказане. І це потрібно не мені. Це потрібно іншим вченам. І це потрібно Україні, а не Китаю. Дякую. Просить суд визнати недостовірну інформацію, що міститься у виступі старшого наукового співробітника Інституту математики Національної академії наук України Єгорченко Ірини Анатоліївни на парламентських слуханнях на тему «Стан та проблеми фінансування освіти і науки в Україні», які проводилися 16.12.2016 року у сесійній залі Верховної Ради України, а саме слова. На жаль, у нас навіть в Київському університеті декан факультету відомий псевдонауковець пан Тесля, ну, який вчить студентів невідомо чому. Стягнутися Єгорченко Ірини Анатоліївни на користь Теслі Юрія Миколаївича 50 тисяч гривень у відшкодуванні моральної шкоди. Підставу для задоволення позову у справах про захист гідності та честі фізичної особи, а також ділової репутації фізичної та юридичної особи за сукупність всіх обставин юридичної справи правопорушення, а саме поширення інформації, тобто доведення до відома хоча б одну людину в будь-який спосіб. Поширена інформація стосується певної фізичної або юридичної особи, тобто позивача, поширення недостовірної інформації, тобто такої, що не відповідає дійсності, поширення інформації, яка порушує особисті немайнові права, тобто або завдає шкоди відповідно немайновим благам, або перешкоджає особі повно і своєчасно здійснювати своє особисте немайнове право. Цей виступ відповідача транслювався у прямому ефірі на першому загальнонаціональному каналі Національної телекомпанії України, першому загальнонаціональному каналі Національної радіокомпанії України, на телеканалі «Рада» та у мережі «Інтернет». Наразі матеріали цих слухань розміщені на офіційній сторінці YouTube інформаційного управління Верховної Ради України за адресою в інтернеті.
у неупередженої, неупередженої законослухняної людини слова, на жаль, у нас навіть в Київському університеті декан факультету відомий псевдонауковець пан Тетя, ну, який вчить студентів, невідомо чому, сказані на головній трибуні країни, сприйнялись як чиста правда, позивач є однозначно брехливим чином, і вся його наукова діяльність є шкідлива для України і світу. Зазначу інформацію позивач вважає недостовірною і такою, що є, не є оціночним судженням, такою, що порушує його права і законні інтереси, вважає, що при поширенні цієї недостовірної інформації відповідач, висловлюючи, як вона сама вже вважає, фактичні правдиві твердження, абсолютна правда, діяла з прямим умислом, оскільки розуміла наслідки своїх тверджень, ці вислови були почуті поважною аудиторією. Отже, предметом спору є такі особистісні блага, як особисті на майнові права позивача, що забезпечують його соціальне життя, право на повагу до гідності та честі, стаття 297 Цивільного кодексу України, та право на недоторканність тілової репутації, стаття 299 Цивільного кодексу України. Вважаємо, що предметом спору не є і не можуть бути наукові погляди та судження позивача або їх оцінка. В оскаржуваній інформації нема жодного слова про наукові погляди та судження позивача або їх оцінка. Просто позивач з головної трибуни країни був облитий брудом без жодних пояснень і вибачень. Виходячи з правової позиції відповідача, неналежна якість цих наукових поглядів та судження позивача є достатньою підставою розповсюдження відповідачем про позивача край негативної, правдивої на її погляд інформації про позивача з його явним публічним приниженням під час промови на парламентських слуханнях трибуни Верховної Ради України. Називаючи позивача псевдонауковцем та поширюючи щодо нього недостовірну інформацію у принизливій формі, по суті, відповідач проінформувала суспільство про те, що позивач насправді взагалі і повністю станом на момент виступу не є справжнім науковцем, а є якимось підробленим, удаваним, недійсним і брехливим, та ще й неналежним чином з порушенням законодавства України чи студентів. Те, що слово псевдонауковець є принизливим стосовно позивача, визначає і сторона відповідача в своєму запереченні на позов, але перестала визнавати чомусь на етапі вступного слова. Це твердження відповідача значним чином принижує позивача як викладача авторитетного в Україні і в світі вищого навчального закладу Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Зазначена недостовірна інформація свідчить про протиправне посягання з боку відповідача на особисті немайнові права позивача, що забезпечує його соціальне життя. Розповсюдження зазначеної недостовірної інформації про позивача відповідач порушив його право на повагу до його гідності і честі, передбачено частину 1 статті 297 Цивільного кодексу України, а також право на недоторканність його тілової репутації, передбачено частину 1 статті 299 Цивільного кодексу України. Принищення відповідачем гідності позивача полягає в тому, що він, вважаючи себе досвідченим викладачем і науковцем, лауреатом державної премії, який вніс і вносить значний вклад в українську науку, не допускав і не допускає у своєму житті розповсюдження недостовірної інформації щодо подій або інших осіб, не скоює правопорушень, не порушує особисті немайнові права інших осіб. Дуже гостро сприйняв зазначену недостовірну інформацію як неповагу до його гідності. Приниження відповідачем честі позивача полягає в тому, що він принизив позивача перед іншими людьми, поширивши її відомості стосовно нього, про те, що позивач начебто є псевдонауковцем, який невідомо чим вчить студентів, зокрема перед ректором Київського національного університету імені Тараса Шевченка, академіком Губерським, який є безпосереднім керівником позивача, був присутній на парламентських слуханнях і проінформував позивача про вказану заяву відповідача. У розмові з позивачем 1 грудня 2016 року ректор висловив і свої переживання щодо відношення до Київського національного університету імені Тараса Шевченка через цю заяву. Позивач сильно переживав і продовжує переживати і хвилюватися через це. І на запитання людей про те, чи правда написана на сайті Верховної Ради України, позивач має весь час виправдовуватись, що він є страшним вченим. Приниження відповідачем ділової репутації позивача як науковця і викладача полягає в тому, що за весь час своєї багаторічної наукової і викладацької діяльності з боку інших науковців, викладачів, студентів та інших оточуючих його людей позивач набув позитивної репутації кваліфікованого, досвідченого практика, вченого і викладача.
З урахуванням цього позивач дуже гостро сприйняв зазначене приміщення, яке значним чином посягає на ділову репутацію позивача, оскільки вона руйнує його ділову репутацію, може призвести до осудження його особисто і в боку громадськості, керівництва університету, колег, студентів, інших оточуючих позивача людей і, як наслідок, втрати позивачем роботи. Відповідно до Конституції України, Україна є правовою державою, в якій діє принцип законного права. Так, загальними засадами Конституції України, а саме її стаття 3 встановлено, що людина, її життя, її здоров'я, честь, гідність, недоторканність, безпека визначається в Україні найвищою соціальною цінністю. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Аналогічне правове регулювання з посиланням на Конституцію України міститься в частині 2 статті 201 Цивільного кодексу України. Найвища цінність, зазначена у статті 3 Конституції України прав людини, на нашу думку, означає те, що інші цінності, знову ж таки, що існують в тій або іншій формі, в різних галузях діяльності людей, є вторинними. Водночас, Конституція України кожному гарантується право на свободу думки і слова, на вільне вирішення своїх поглядів і переконань, стаття 34. Разом з тим, відповідно до статті 68 Конституції України, кожен зобов'язаний неухильно додержуватись Конституції та законів України, не посягати на права і свободи честі гідності інших людей, право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів, переконань, відповідає обов'язок не поширювати про особу недостовірну інформацію та також ганьбити її гідність, честь та ділову репутацію. У зв'язку з цим стаття 32 Конституції України передбачено судовий захист права спростувати недостовірну інформацію про себе і членів своєї сім'ї. Ніхто не може зазнавати втручання в його особисте сімейне життя, крім випадків, передбачених Конституцією. Не допускається збирання, зберігання, використання, поширення конфіденційної інформації про особу без її згоди, крім випадків, визначених законом, лише в інтересах національної безпеки, економічного добробуту та людини. Цивільним законодавством регулюється особисте на майнові та майнові відносини, цивільні відносини, засновані на юридичній рівності, вільному волевиявленні, майновій самостійності учасників стаття 1 Цивільного кодексу України. Стаття 3 Цивільного кодексу України закріплені загальні засади цивільного законодавства, серед яких є справедливі, добросовісні старожилення. Згідно до статті 297 Цивільного кодексу України, кожен має право на повагу до його гідності та честі, гідності та честі фізичної особи є недоторканним. Стаття 299 Цивільного кодексу України визначено, що фізична особа має право на недоторканність своєї ділової репутації. Відповідно до частини 1 статті 5 Цивільного процесуального кодексу України, здійснюючи правосуддя, суд захищає права, свободи, інтереси фізичних осіб, права та інтереси юридичних осіб, державні та суспільні інтереси у спосіб, визначений законом або договором. При цьому треба наголосити, що предметом захисту є права сторін, позивачів і відповідачів. Законодавство України не передбачає право будь-кого посягати на честь, гідність, ділову репутацію інших осіб з будь-яких мотивів, навіть якщо ці мотиви посягання здаються цій особі благородними. За вимогами статті 274 Цивільного кодексу України, обмеження особистих немайнових прав фізичної особи, встановлених Конституцією України, можливо лише в випадках, передбачених нею. Треба наголосити, що ще на тому, що відповідно до статті 54 Конституції України, громадянам гарантується свобода наукової творчості, реалізація конституційного права людини, громадянина на свободу наукової творчості здійснюється в різних організаційних формах, що передбачають можливість безперешкодних занять інтелектуальною діяльністю, спрямовану на одержання і використання нових знань. Аналізуючи частину 1 статті 54 Конституції України, можна зробити висновок, що основний закон у цій частині не захищає якусь певну точку зору чи наукову позицію, оскільки це потягло за собою підлаштування наукової спільноти під якісь наперед визначений стандарт або результати. Відповідно, конституційний захист поширюється на будь-який науковий результат, незважаючи на суб'єктивне відношення до нього інших осіб. З огляду на те, що у виступі відповідача не було висловлено жодного слова про якість будь-яких наукових поглядів та суджень позивача та про результати його наукових праць, також враховуючи те, що наукові погляди та судження, інформація наукового характеру взагалі не є предметом судового захисту, а предметом спору є саме особисті немайнові права позивача, що забезпечують соціальне буття позивача на повагу до гідності та честі, стаття 297 Цивільного кодексу України.
та на недоторканість ділової репутації, стаття 299 Цивільного кодексу України. А також визначення, чи виконував відповідач свої обов'язки не посягати на права і свободи, честь і гідність інших людей, стаття 68 Конституції України, предметом доказування з боку відповідача однозначно мало бути те, що позивач взагалі в повному обсязі насправді не є науковцем, не є вченим, не є науковим працівником. Але існування цих обставин відповідач суду не довів. Стверджуючи про необґрунтованість позову, сторона відповідача посилається на те, що слово псевдонауковець по відношенню до позивача застосовано відповідачем правильно, оскільки можна одночасно в одній частині своєї наукової творчості бути правдивим, дійсним науковцем, тобто вченим науковим працівником, доктором технічних наук, професором, лауреатом Державної премії України в галузі науки і техніки, і одночасно бути неправдивим, недійсним науковцем, якійсь частині своєї наукової творчості. Ці доводи не можуть прийматися до уваги, оскільки, по-перше, законодавство України не містить правових норм, які б визначали підстави та порядок визнання наукової творчості особи не науковою або псевдонауковою. А по-друге, відповідач начебто є фахівцем у сфері математики і не є фахівцем у сфері інформатики, яка для нього є чужою. І по-третє, відповідач не згадував у своєму виступі яку частину або окрему сферу наукової творчості позивача, а по суті повідомила всім про те, що позивач взагалі є фактично не є науковцем в усіх без виключення сферах його наукової творчості. Отже, відповідач за допомогою належних, допустимих, достовірних та достатніх доказів статті 76 по 80 Цивільно-процесуального кодексу України не довів суду до обставини, що позивач не є науковцем, не є вченим, не є науковим працівником, не є доктором технічних наук, не є професором, лауреатом Державної премії України в галузі науки і техніки, став за відсутності заслуг перед державою у науковій сфері і що позивач вчить студентів з порушення вимог законодавства України таємним дисциплінам, то це означає, що у суду є всі правові підстави задовольнити позивні вимоги позивача у позовному обсязі, оскільки твердження відповідача, на жаль, у нас навіть в Київському університеті декан факультету відомого псевдонаукового пан Тетка, ну які вчить студентів невідомо чому, щодо того, що позивач є псевдонауковцем, та, по-друге, що він вчить студентів невідомо чому, є явною недостовірною інформацією, висловленою у край принизливі для позивача формі. Інформація про те, що позивач не є вченим, науковцем або науковим працівником, є фактичною інформацією і не може визнаватися інформацією наукового характеру, і тому вона може спростовуватись. Крім того, до цієї інформації можна застосувати визначення щодо її принизливої форми. Посилаючись на пункт 1.6 Етичного кодексу вченого України, де зазначено, що вчений має активно протидіяти псевдонауковій діяльності, виступати проти розповсюдження в суспільстві її поглядів і рекомендацій, які на підставу правомірного завдання професійної репутації позивача шкодить даних правовідносинах представник відповідача, задає риторичне запитання, а як виконувати вимогу протидіяти псевдонауковій діяльності, виступати проти розповсюдження в суспільстві її поглядів і рекомендацій іншим способом, ніж обзивання опонента. Відповідь закладена в підпункті 1.10 Етичного кодексу вченого України, де написано, що вчений не має чинити дій, які можуть завдати шкоду професійній репутації колег за наявності неспростованих доказів, неетичних чи непрофесійних дій вченого. Наукове співтовариство має у відкритій, неупередженій дискусії дати їм відповідну оцінку. І ці обидва положення Етичного кодексу вченого України не суперечать один одного, а навпаки доповнюють один одного відповідно до вимог Конституції України. Очевидно, що відповідач своїм виступом на парламентських слуханнях чинила дії, які завдали шкоди професійної репутації її колеги-позивача, обхід відкритої неупередженої дискусії наукового співробітництва щодо дій позивача. Сторона відповідача стверджує, що форма оцінки відповідачем позивача як псевдонауковця не є для нього принизливою, що це нормальна оцінка будь-якого вченого у науковому співтоваристві, яка не посягає на власну гідність науковця, а є лише констатацією доказаного факту, що позивач є лише неправильним та нестрашним вченим та науковцем. Позивач навпаки вважає, що по відношенню до нього, як до доктора технічних наук, професора,
лауреата Державної премії України в галузі науки і техніки. Форма його оцінки як псевдонауковця є для нього принизливою, метою та результатом якої є падіння в нього почуття власної гідності та приниження його, його честі в очах інших людей, а також приниження його ділової репутації. Позивач вважає, що це його приниження відповідачем відбулось навмисно з метою самоствердження відповідачем на парламентській трибуні в очах багатьох інших осіб як активного борця псевдонаука. Позови про захист гідності, честі та ділової репутації має право пред'явити, зокрема, фізична особа в разі поширення про неї недостовірної інформації, що порушує її особисті майнові права. Саме така санкція встановлена відповідно до статті 30 Закону України про інформацію, якщо суб'єктивну думку висловлено в принизливій формі, що принижує ділову репутацію на особу, яка таким чином та у такий спосіб висловила думку або оцінку, може бути покладено обов'язок відшкодувати завдану моральну шкоду. Отже, важливим є визначення, що принизливі для позивача висловлена відповідачем думка, що позивач є псевдовчених, чи ця форма висловлена є не принизлива, а навпаки нейтральна, або такою, що навіть звеличує позивача в очах оточення. Думаю, відповідь на питання є очевидною. Ця форма є вкрай принизливою для позивача з огляду на його статус у науковому товаристві. Відповідачем у виступі на парламентських слуханнях виражена його думка щодо його особистого ставлення до позивача з явним злим умислом. Сформувати думку щодо позивача у громадськості з нехтуванням питання про їх правдивість чи неправдивість. Лише в ході судового слухання відповідач з метою ухилення від відповідальності, проявляючи явну несміливість, несподівано стала заявляти, що висловлена нею як експертом на парламентських слуханнях інформація про те, що, на жаль, у нас навіть в Київському університеті декан факультету відомий псевдонауковець пан Тесля, ну який вчить студентів, невідомо чому, є не фактично правдивим цією точкою зору твердження, а як експерта та непримиримого борця з усіма поганими за все гарне, а всього лише її скромним оціночним судженням, висловленим на парламентській трибуні на весь світ, яке неможливо перевірити на правдивість. Так собі зболтнула ненароком. Ну, з ким не буває на парламентських слуханнях. Таким чином, навіть якщо суд всупереч твердженню представника відповідача про те, що відповідач сказав, цитата, абсолютну правду, визначить висловлення відповідача оціночним судженням, яке відповідно до статті 30 Закону України про інформацію є висловлене, яке не містить фактичних даних, яке не може бути витлумачене як таке, що містить фактичні дані, на нашу думку, суд має оцінити це висловлення на предмет того, чи є таким, що висловлене у принизливій щодо позивача формі, і як наслідок, чи є підстави стягнення відповідача на користь позивача моральної шкоди відповідно до частини 2 статті 10 Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод, незалежно від задоволення позовних вимог щодо визнання недостовірної інформації. Щодо позовних вимог про стягнення відповідача на користь позивача моральної шкоди у сумі 50 тисяч гривень необхідно визначити наступне. Верховний суд України у пункті 3 своєї постанови від 31 березня 1995 року номер 4 про судову практику в справах про відшкодування моральної немайнової шкоди зазначає, що під немайновою шкодою, заподіяно юридичній особі, відрозуміти втрати немайнового характеру, що настали в зв'язку з приниженням її ділової репутації, а також вчинення дій, спрямованих на зниження престижу чи підрив довіри до її діяльності. Відповідно до статті 23 Цивільного кодексу України, особа має право на відшкодування моральної шкоди, завданої внаслідок порушення її прав. Моральна шкода полягає, зокрема, у душевних стражданнях, яких фізична особа зазнала у зв'язку з протиправною поведінкою щодо неї, та у приниженні ділової репутації фізичної особи. Моральна шкода відшкодовується грішми, іншим майном або в інший спосіб. Розмір грошового відшкодування моральної шкоди визначається судом залежно від характеру правопорушення, глибини фізичних порушень страждань, погіршення здібності потерпілого або позбавлення його можливості їх реалізації, ступеня вини особи, яка завдала моральної шкоди, якщо вона є підставою для відшкодування, а також врахування інших обставин, які мають істотне значення. При визначенні розміру відшкодування враховуються вимоги розумності, справедливості. Моральна шкода відшкодовується одноразово, якщо іншим встановлено договором або законом. Глибина душевних страждань позивача має визначатися в залежності від особистих властивостей психіки потерпілого і позивача. І позивач пояснив глибину своїх душевних страждань, які заслуговують на увагу і оцінку з боку суду.
Позивач вважає, що розмір заподіяної йому моральної шкоди визначити важко, але він має хоча б компенсувати душевні страждання, які позивачу довелося перенести, пов'язані з виступом відповідача. Розмір своїх страждань позивач оцінює 50 тисяч гривень. Тих міркувань, що саме ця сума є належну компенсацію його душевних страждань, виходячи з того, що позивач є власною людиною, яка заробляє гроші на своє життя і життя своєї сім'ї важкою працею. Ця сума враховує в себе усі страждання, які довелося перенести позивачу, зокрема порушення звичайного способу життя, негативному впливу на стан здоров'я, а також душевні страждання. В матеріалах справи містяться докази існування інших обставин, пов'язаних із здоров'ям позивача, які посилюють страждання позивача. Відповідно до ухвали суду ці докази досліджувались у закритій частині судового засідання. З огляду на вище зазначене, прошу поважний суд задовольнити позовні вимоги, визнати недостовірну інформацію, що міститься у виступі старшого наукового співробітника Інституту математики Національної академії наук України Єгорченко Ірини Анатоліївни на парламентських слуханнях на тему «Стан та проблеми фінансування освіти і науки в Україні», які проводили 16.11.2016 року у сесійній залі Верховної Ради України, а саме слова «На жаль, у нас навіть в Київському університеті декан факультету відомий псевдонауковий пан Тесля, ну який вчить студентів, невідомо чому, стягнути з Єгорченко Ірини Анатоліївни на користь Теслі Юрія Миколаївича 50 тисяч гривень у відшкодування моральної шкоди». Дякую.